місті розсішок. На сьогоднішній день там були здійснені авіаудари, і в результаті цих авіаударів відбулося загорання певних різних боєприпасів, і на сьогоднішній день 30-кілометрова зона від розсішок оголошена зоною евакуації, де мають населення покинути цю зону, тому що відбуваються взриви снарядів, які в результаті загорілися на цих складах в результаті авіаудару. І ще раз нагадаю, значить, на сьогоднішній день маємо такі втрати. У нас один загиблий цивільний в місті Умань, який фактично знаходився в момент прильоту авіабомби в місті. Він їхав на велосипеді. А також поранено 23 людини на сьогоднішній день. Постійно здійснюються різного роду пожежі в результаті взривів боєприпасів. Вони локалізуються і нейтралізуються ДСНС України. Туди зараз виїхав керівник ДСНС України, працює безпосередньо на місці для того, щоб локалізувати різного виду пожежі. Пожежі, в принципі, контрольовані. Що стосується того, скільки буде продовжуватися взагалі це возгорання боєприпасів, поки що складати достатньо складно. Що стосується евакуації, в нас є пункти збору для тих, хто без автівок. Це місто Умань, вулиця Вокзальна 1Б, станція Круїз Авто. Ще раз повторюю, Вокзальна 1Б, станція Круїз Авто. Там організовані автобуси, які постійно під'їжджають і евакуюють людей в глибину Звенигородського району. На сьогоднішній день це місто Тальне. Тимчасово розміщуємо людей в школах, садочках, гуртожитках. Далі зараз задіяні максимальні сили для того, щоб комунальне майно використати під розміщення тих чи інших людей. Закликаю всіх, хто до сих пір ще не покинув цю зону 30-кілометрову, терміново це зробити. Там виставлені патрульні пости, рух на сьогоднішній день припинено. На дану годину нас було евакуйовано по розсішкам більше 400 жителів, ця цифра постійно змінюється. І по Дубіївці ситуація трошечки краща, тому що на сьогоднішній день там не зафіксовано вибухи снарядів, але ми маємо розуміти, що і авіаудари по військовим об'єктам можуть повторитися, і в цілому ця зона достатньо небезпечна, тому ми розпочали евакуацію також навколо міста Дубіївки, 16-кілометрова зона. 300 чоловік на сьогоднішній день виїхало з Дубіївки, з Руської Поляни 500 і з Білозір'я 100.